Вузенька звивиста вуличка в одному з садових товариств на Київщині. Навіть у день поодинокі перехожі тут рідкість. Але посеред ночі у дворі ось цього будинку щинився справжній галас. Тут працювали правоохоронці, експерти та медики. Їх усіх викликав 50-річний власник оселі. Знервований чоловік повідомив, що його старенька мати раптово померла. За його словами, пенсіонерка, пораючись у дворі, послизнулася, впала та вдарилася головою об дерев'яний брусок. Стікаючи кров'ю, жінка з останніх сил дійшла до хати, і вже там за кілька годин син побачив її бездиханне тіло. Здивувало, що мама вдарилась. Але кров чомусь була на вулиці, серед дерев'яних там брусків, різні дрова були там знайдені. І не характерне таке падіння, скажімо, було. Як вона змогла тоді дійти до хатини? Декілька уточнюючих питань від копів, і чоловік здався. Це він убив свою 74-річну матір. Мовляв, того вечора був п'яний, і якесь зауваження старенької його фактично збісило. Почалася сварка, а коли у сина забракло аргументів, він схопив поліно і почав нещадно гамселити ним найріднішу людину по голові. Коли про вбивство дізналися сусіди, то не надто здивувалися. Адже Юрій, кажуть, завжди був схильний до жорстокості. Їду додому, жінка каже, Ваня на мене пала. Жінку приїжджаю сюди, він, коротше, до неї вчепив, за що? Що, твій чоловік тебе любить, а мене ніхто не любить? Давай сюди, йди сюди, роздівайся. Ставай раком, а тут я під'їжджаю якраз. Подружжя одразу викликало копів, аби написати заяву. Спробу зґвалтування підтвердив і свідок. Він нібито намагався боронити жінку від нападника і все, як на духу, виклав поліції. Але те, що сталося за кілька днів, просто у голові не вкладається. Очевидця знайшли мертвим. Через 2-3 дня в нього день народження, там, і цей пацан помирає отут. Ну, був отут десь на стройці, його знайшли, зломана шия. І у нього був на день народження, вони гуляли. Всі люди кажуть, що таке, що це типа це його рук діло, тому що він його здав ментуру, що він дав свідчення проти нього. Тоді правоохоронці так і не знайшли підтвердження вини Юрія у загибелі товариша. Але той факт, що саме він убивця власної матері, у поліції сумнівів не викликає. Тож найближчі роки чоловік проведе за ґратами.